На лікуванні в обласній лікарні третій тиждень перебуває донька жительки села Городиська Дунаєвецького району Наталії Щербій. Їй зробили п'яту операцію. Скорочення не хотілося, щоб воно було. Для пацієнтів це буде не дуже добре, тому що нема персоналу, не буде кому обслуговувати хворих. Жінка каже, найближча амбулаторія за 3 кілометри від їхнього села. Наша найближча лікарня – це Дунаївці. Це за 25 кілометрів від нашого села. Звичайно, далеко, але є ще в нас за 3 кілометри лікарня. Ну, то лікарня, там тільки денний стаціонар і немає, звичайно, там того обладнання, немає таких лікарів, як і в області. Завідуючий відділення анестезіології та інтенсивної терапії Хмельницької обласної лікарні Костянтин Карнаух каже, сподівається, що під час реформування скорочень персоналу не буде. Я думаю, що не зменшиться кількість ліжок і медперсонал, який є у відділенні, не буде підлягати скороченню. По світовим нормам, кількість інтенсивних ліжок у нас значно менше в Україні, ніж в усьому світі. У нас одна медсестра на троє хворих, у світі на одного хворого одна медична сестра. За словами тимчасово виконуючого обов'язки директора комунального неприбуткового підприємства Хмельницька обласна лікарня Олексія Підмурняка, до 1 січня керівництво лікарні має підготувати новий штатний розпис. Повинен бути директор, який буде менеджером. Повинен у директора бути заступник, раніше такого не було, і повинен бути медичний директор, який буде відповідати за якість надання медичної допомоги. Переважно зміни, які будуть відповідно до нового штатного розпису, стосуються іменно адміністративно-управлінського складу. Для відділень немає ніяких вимог в тому плані, що ми повинні їх чи скорочувати, чи реорганізовувати. І додає, з нового року адміністрація лікарні вирішуватиме доцільність існування відділень лікарні та штату в них. Адміністрація лікарні повинна приймати рішення, які відділення краще працюють, які відділення надають якісну медичну допомогу, які відділення треба розвивати, а які відділення на сьогоднішній день вони просто залишилися можливо, роздутими штатами. Директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Яків Цуглевич каже, всі обласні заклади будуть працювати як вторинка. Частина фінансування надаватиметься Національною службою здоров'я, а частину коштів лікарня буде заробляти самостійно за рахунок платних послуг. Я думаю, що це провідний заклад і вона буде розширюватися. Є вимоги, що повинен бути тільки один структурний підрозділ. Наприклад, у нас є ще тут дві обласні тут диспансери, ще дві тут лікарні. Тепер вимога є, що тільки один повинен бути, а це відділення повинні бути від структурного підрозділу. І по одному закладу повинно бути на область. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.